Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв». В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Юлія Анісімова. Далі коротко про основні теми випуску. 140 осіб бажають посісти місце голови Миколаївської обласної державної адміністрації. Роботи всіх миколаївських художників можна побачити на виставці «Золоті пензелі Миколаєва». Нагородили всіх, хто допомагав організувати свято ромської культури «Бахтале збирає друзів». Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман запропонував популістам взяти участь у вирішенні проблем сміттєзвалищ в Україні. Для того, щоб не з виступів з трибун, а реальною справою показати, як треба порядкувати Україні. Про це прем'єр заявив, відкриваючи засідання уряду. Я думаю, що національним таким закликом має бути «здолали комуністів, здолаємо популістів». Я думаю, що шкоди від тих і інших в останній час було дуже багато і залишається, на превеликий жаль. Що стосується сміттєзвалищ, насправді, я можу про це сказати, тому що займався рекультивацією достатньо великого сміттєзвалища, яке там пилало, горіло і все інше. Знаєте, ну я не бачу проблем, щоб місцева влада вирішила питання сміттєзвалища. Уряд буде вдячний за допомогу і підтримку на благо країни, підкреслив прем'єр-міністр. Ми це зробили без допомоги держави, без будь-яких інвестицій там глобальних. Тобто була така свалка, сьогодні сучасний полігон, видобуток муніципальний, який належить місту, 100%. Видобуток там газу, немає ніяких фільтратів, є сміттєсортування, є можливості під'їзду, немає там сторонніх запахів і всього іншого. Це можливо. Володимир Гройсман зазначив, що це виключно питання відповідальності влади. Нам потрібно по кожній області під відповідальність голів адміністрації, тому що треба взаємодія з головами адміністрації, тому що якщо мова йде про новий полігон, це земля. Якщо це земля, то треба так, щоб вона не заважала, ця територія не заважала мешканцям і не створювала жодних небезпек. А тут місцеве самоврядування самотужки не може це зробити, але от упорядкувати власне сміттєзвалище – взагалі не проблема. Я це говорю як та людина, яка мала до цього відношення і упорядковувала це. Прем'єр-міністр підкреслив, уряд укладає всіх можливих зусиль заради стабілізації ситуації країни та відродження національної економіки, на відміну від деяких політиків-популістів. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська область досі не має очільника. Нагадаємо, що колишній голова Миколаївської обласної державної адміністрації Вадим Меріков звільнився ще в червні. Конкурси на заміщення цієї посади оголошені. На неї претендують 140 осіб. На конкурс по заміщенню вакантної посади голови Миколаївської обласної державної адміністрації подано понад 140 заявок. Про це повідомили у відділі інформаційно-аналітичного забезпечення Управління стратегічного планування та аналізу політику Національного агентства з питань держслужби. За словами працівників відділу, основна маса заяв, понад 100, надійшла в останні два дні. Співробітники Національного агентства з питань держслужби відмовляються називати прізвища претендентів, посилаючись на те, що ці дані відносяться до персональної інформації. Нагадаємо, що конкурс на вакантну посаду голови Миколаївської обласної державної адміністрації призначений на понеділок 12 вересня. 14 вересня стане відомо, хто посяде крісло директора Миколаївського академічного російського драматичного театру. Однак після першого засідання конкурсної комісії навколо театру і його колективу виникли суперечки. Цього дня портер у глядацькому залі театру з самого ранку був майже заповнений. 104 представники колективу зібрали профспілкові збори. Тут і актори, і режисери, художники, і костюмери. Всі, хто бажає, щоб конкурс на посаду директора цього театру відбувся чесно. Причиною обурення людей стало те, що їх звинуватили у впливі на деяких членів конкурсної комісії. Проходять попытки заміни членів комісії. Колектив имел право, и мы выставили троих людей. Да, они друзья театра. По закону три человека должны были выбрать коллектив. При этом по закону эти люди должны были представлять коллектив, не работая в этом коллективе. То есть это должны быть люди, которые доверяют нашему коллективу, которые наши друзья. Это по закону.
Мы не имели права членов коллектива выдвинуть, мы должны были выбирать людей, которые близки к нашему театру и которые бы представляли наши интересы. На сьогодні колективу театру не позаздриш. Люди знервовані. Невизначені, що з театром буде після конкурсу, ставить під загрозу відкриття нового театрального сезону. Є закон, є конкурс. Дайте можливість провести його хоча б достойно. А не вот с этими, потому что везде уже все прошло, а мы вот как прокаженные какие-то. И это очень на коллективе отражается. Нам хочется работать, но как-то не работается. Вот. Ще одна неприємна звістка просто приголомшила роздрамівців. Під загрозою фестиваль «Хоми Луденц», який вже багато років розпочинає театральний сезон. Цього року він присвячений 160-річчю з дня народження Івана Франка. На зборах озвучили причину. Непонятно, по какой причине начальник управления культуры не подписывает приказ, ну, это формальная такая, как бы, процедура, которая предполагает подписание приказа, предполагает и положение о фестивале, предполагает, и было все время так, бюджет. Обласний бюджет виділяв нам деньги. Що робити на сьогодні в такій ситуації, невідомо. Директор вже готовий вибачитись перед запрошеними театрами. На сьогодні готовий лист на ім'я президента України, прем'єр-міністра та міністра культури про перешкоджання проведенню фестивалю. Адже залишити миколаївських театралів без цього фестивалю, на думку акторів, справжній злочин. Колектив «Роздраму» сподівається, що наступного тижня буде винесено остаточне і, головне, чесне рішення. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Через різке зростання рівня аварійності на всій території України запровадили місячник безпеки дорожнього руху. В рамках програми керівництво Національної поліції вирішило збільшити кількість спеціальних груп реагування Нацполіції в 3 рази. Ситуація на дорогах України залишається складною. Зокрема, кількість дорожньо-транспортних пригод з початку року значно зросла відносно минулого року. На теперішній час наряди, які забезпечать безпеки дорожнього руху, щодоби заступають на службу близько 20-22 екіпажів. Хоча деякий час назад цих нарядів було лише 7-8. Збільшення кількості груп реагування суттєво вплинуло на відсоток порушень на автошляхах. Це свідчить про те, що більшість водіїв дотримуються правил дорожнього руху лише тоді, коли бачать поліцію. Але п'яні за кермом не реагують ні на збільшення кількості патрулів, ні на збільшення штрафів. Проведення місячника безпеки дорожнього руху є підтвердженням того, що водії як сідали за руль в стані алкогольного, в стані сп'яніння, так і сідають. При цьому, шановні водії, хочу вам нагадати, що за керування транспортним засобом в стані сп'яніння передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу 10 200 гривень та також позбавлення права керування на рік. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські поліцейські затримали інтернет-шахрая. Під приводом продажу товару в мережі інтернет зломисник ошукав мешканця Запорізької області на 5 тисяч гривень. До департаменту кіберполіції Національної поліції України надійшло електронне повідомлення від мешканця Запорізької області про те, що він став жертвою інтернет-шахрая. Встановивши регіон, де знаходиться зловмисник, поліцейські надали відповідну інформацію відділу протидії кіберзлочинам Миколаївській області. Було отримано електронне звернення жителя Запорізької області, який в своєму заявленні вказав, що в відношенні нього було завершено мошенницьке дійство з використанням всемирності інтернет, в який неізвісне лицо виложило об'явлення о продажі комп'ютерної техніки, також моніторів, за що зловмисник отримав денежне вознаграждення в сумі 5 тисяч гривень. Товар заявитель так і не отримав, зв'язок з зловмисником була прервана. Працівники Миколаївського відділу протидії кіберзлочинам спільно з Центральним відділом поліції, провівши ряд слідчо-оперативних заходів, встановили особу афериста і його місце проживання. Ним виявився 28-річний житель Миколаєва, який для роботи створив усі потрібні умови.
Была получена санкция суда на проведение обыска по месту жительства данного злоумышленника. В ходе проведения обыска было изъято телефоны, сим-карточки, компьютерная техника, также банковские карточки как украинских банков, так и карточки банков-эмитентов иностранных. Отримавши докази протиправної діяльності зловмисника, встановлюють інших потерпілих від дій афериста. Вирішується питання про оголошення йому про підозру та обрання міри запобіжного заходу. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. За минулу добу російсько-окупаційні війська 24 рази відкривали вогонь по позиціях українських військових. 11 випадків зафіксовано на Маріупольському напрямку, 7 – на Донецькому та 6 – на Луганському. Так, на Маріупольському напрямку бойовики обстріляли Широкіне, Талаківку та Водяне зі 120 та 82 міліметрових мінометів. Окрім того, по Широкіну була застосована артилерія. На Донецькому напрямку провокативні обстріли з боку російсько-окупаційних військ відбулися поблизу Авдіївки, Верхньотарецького, Новгородського. При цьому ворог застосовував кулемети, стрілецьку зброю та гранатомети. На Луганському напрямку бойовики зі стрілецької зброї, кулеметів та гранатометів обстріляли Новоолександрівку та Новозванівку. Також позиції українських бійців біля Попасної та Новоолександрівки обстріляв снайпер. В зоні антитерористичної операції зафіксовано проліт 8 безпілотних літальних апаратів. Збройні сили України, незважаючи на провокативні дії бойовиків, неухильно дотримуються Мінських угод. Понад 70 представників ОБСЄ з 34 країн відвідали 831-у бригаду тактичної авіації, дислоковану на Полтавщині. Докладніше в сюжеті наших колег з військового телебачення. Такі візити іноземних військових верифікаторів передбачені віденським документом 2011 року про заходи зміцнення довіри і безпеки. Відповідно до віденського документу передбачено обмін наступними делегаціями. Це стосується не тільки України, наші представники нашої держави також присутні в подобних місіях ОБСЄ по всьому світу. Тому з метою зміцнення безпеки, довіри, організації взаємодії цей захід проводиться згідно плану на території України і конкретно в частині бригади тактичної авіації. Цього разу іноземним військовим показали авіаційну базу, озброєння та техніку бригади. Кажу, що у нас рекордна кількість гостей з держави ОБСЄ. Чому? Тому що навіть ніхто не очікував, що ми в такій складній ситуації зможемо цей захід проводити, який проводиться 5 років. Але ми це організували, проводимо і, за моєю оцінкою, проводимо дуже якісно, на серйозному рівні. Рекордна кількість учасників пояснюється особливою увагою світу до української оборонки. Загалом у минулому році Україна прийняла і допустила до роботи 17 верифікаційних місій ОБСЄ поза квотою. Видно, що прогрес є в Збройних силах України, що не застоїлося, що йде вперед. І не тільки щодо техніки чи що-небудь, але й менталітет людей, що міняється. То є дуже важливо, я думаю. Серед верифікаторів був і представник Російської Федерації. Цей захід є свідченням того, що Україна виконує повний обсяг своїх міжнародних зобов'язань. І оскільки віденський документ має на меті довіру, і через довіру і безпеку, присутність Російської Федерації якраз є тим свідченням добросовісного, якісного виконання його зобов'язань держави. Окрім техніки та озброєння, гостям показали фігури вищого пілотажу у виконанні українських асів. Олександр Оксанченко, який нещодавно став кращим на шоу «СІАФ-2016», сьогодні був другим пілотом, навчав колегу. Однак отримати пам'ятну нагороду від німецьких асів це йому не завадило. Незважаючи на складний для вас час, Україна в повному обсязі виконала свої міжнародні зобов'язання, продемонструвала свою відкритість та транспарентність, показала готовність захищати себе і дотримуватися міжнародних договорів. Олексій Чубаш, Вадим Стасюк, військове телебачення. В Миколаєві триває тренінг з питань Паризької кліматичної угоди та її наслідків для економіки України. Сьогодні на учасників чекає ще один блок теоретичних занять, а також практичні завдання для їх кращого засвоєння. Данило Агеєв свої перші кроки у журналістиці розпочав з публікацій у газеті свого рідного Луганську. Маючи бажання писати правдиві новини, в 2003 році створив власний інформаційний сайт citynews.net.ua. Для Данила завжди було найцікавішим в журналістиці працювати з даними, статистика, аналіз тощо.
Мало кто знает как бы, вообще о механизме работы вот этого Парижского соглашения, которое подписала наша страна. На тренинге я надеялся, я уже узнал коммерческий механизм работы, то есть как это работает, какие субъекты принимают участие, что это может дать как бы, нашей стороне, нашим предприятиям, ну, нашим гражданам. Останні кілька років чоловік живе у Луцьку та все одно продовжує активно цікавитись життям та покращенням екології своєї рідної області. В першу чергу означає модернізацію підприємств. А современные предприятия, современная продукция – то, чего не хватает именно Украине. Потому что на нашем Донбассе практически все предприятия очень устаревшие и очень неэкологичные. То есть и средства, получаемые в рамках Парижского соглашения, так же, как ранее Киотского соглашения, я надеюсь, позволят их модернизировать. На семінар приїхали журналісти та екологи з різних куточків України – Запоріжжя, Луцьку, Херсону, Чернігова, Львову, ну і, звичайно, наші миколаївці. Тут, якщо ви помітили, є чергування тем. Екологічна тематика і активізуються фахівці з екології, доктори наук, вчені. В цей час журналісти щось занотовують собі, дізнаються якісь нові факти. Далі блок журналістський. Тоді екологи трошки так відпочивають, а журналісти обмінюються поглядами, реакціями, щось впізнають, щось занотовують. Як стверджують учасники, такий баланс дозволяє краще розібратися в темі та дізнатися багато нового для себе. Тут, до речі, дуже цікаві приклади, дуже цікава наочність. І тренери, які сьогодні з нами працюють, дуже такі цікаві особистості. Тому, я думаю, і я, і мої студенти, які зі мною прийшли, вони для себе щось візьмуть. На учасників ще чекають практичні завдання, а сьогодні ввечері кращі з них отримають сертифікати від Академії української преси та представництва фонду Конрада Аденаура в Україні. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські волонтери ініціювали масштабний флешмоб, який відбудеться у день народження міста. Всіх активних городян запрошують долучитись. З собою просять брати гарний настрій. Організатори ж обіцяють цікаві сюрпризи. Ми запрошуємо всіх миколаївців на великий флешмоб з запусканням тисячі повітряних кульок з площі Соборної. Це організовують волонтери, це подарунок волонтерського руху нашого міста. На простому прикладі об'єднання громадян ми показуємо всім, що ми можемо добитися в місті Миколаєві многого. Всі вместе і сообща. Для міста Миколаєва, від жителів нашої громади. Любі миколаївці, запрошуємо вас на наш флешмоб, який відбудеться о 12-й на Соборній площі. Чекаємо вас. Побачити в одному залі роботи всіх відомих миколаївських художників. Таке стало можливим на виставці «Золоті пензлі Миколаєва», що відкрилась у виставковому залі міського палацу культури та мистецтв. 75 робіт 30 миколаївських художників. Різні жанри та техніки виконання. У шанувальників живопису очі розбігаються, хочеться подивитись усе. Стиль Андрія Антонюка впізнається одразу. Тут представлений його животворний хрест. На фоні яскравих барв вирізняється книжкова графіка Юрія Карнюкова та Валерія Бурмаки. Майже вся експозиція – картини з колекції Вадима Юрлова. Це найкраще із їх робіт, по моєму розумінню. То есть выбрано все самое-самое, что удалось сохранить, что удалось, так сказать, приумножить. Особенно работа Андрея Даниловича Антонюка, Александра Ивановича Семенова. И перед вами, за моей спиной, находится животворящий крест «Моя Украина». Работа Андрея Даниловича, которую пришлось восстанавливать, скрывать лаком, скрывать художественным жиром очень редким, одевать и приводить в порядок так, чтобы можно было ее показать миколаївцям. Багатьох художників, чиї роботи представлені на виставці, вже немає серед живих. Цим вони цінніші, адже є можливість ще раз поглянути на пейзажі Володимира Зебека, портрети Михайла Ряснянського. Їхні колеги по цеху сумом зазначають, що це виставка спогад. Мені прийшлося з цими людьми не просто дружити, а зустрічатися постійно. В то время я був головним художником міста, і пам'ятаю, і майстерських комбінатів. Пам'ятаю, коли от тут от представлений Андрій Данілович Антонюк. Виставку урочисто відкрито. Сказано чимало теплих слів на адресу її організаторів. Сама церемонія була нетривалою, щоб дати миколаївцям більше можливості оглянути експозицію. Дуже радую, що дуже різнопланові роботи представлені, різножанрові. І є такі, які просто радують глаз своїми красками. І є такі, які можна дивитися і є о чому подумати.
І художники, і відвідувачі висловлюються однозначно. Золоті пензлі Миколаєва стали гарним подарунком митців і колекціонерів до Дня міста. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївському обласному управлінні культури, національностей та релігій відбулось урочисте нагородження тих, хто активно допомагав організовувати свято ромської культури «Бахтале збирає друзів». Незважаючи на будній день, з'їхались всі запрошені головою обласної спілки ромів Романі Бахт. Для зустрічі був гарний привід. Фестиваль закінчився, і треба завжди говорити слова благодарності тим, хто помогав провести цей фестиваль. Дело в тому, що одному просто не справитися з таким об'ємом роботи, а ті люди, які відкликнулись на нашу просьбу, вони повинні бути поощрені. Володимир Юрковський від усієї ромської спілки подякував присутнім за допомогу та вручив подяки, медалі та сувеніри. До речі, наш телеканал також отримав подяку за активну участь і допомогу у проведенні фестивалю. Звучало багато взаємних подяк. Говорили про внесок колективу «Бахтале» у розвиток ромської культури. Бачити рост цього колективу, бачити його взльоти і падіння і все 38 лет они дарят радость, они дарят позитив, хорошее настроение. И просто это большой труд, очень большой труд. И для меня они просто как большая единая семья. Нагадаємо, наприкінці серпня до 25-ї річниці Незалежності України в Миколаєві відбувся перший всеукраїнський фестиваль ромського мистецтва. В наше тяжке і трудне час люди устали от тяжелых мыслей, от тяжелого времени, от этого угнетенного состояния. И вот тот позитив, который мы дали, я так думаю, что людей оно просто расковало. Поэтому надо нести вот такое хорошее, доброе, теплое. Володимир Юрковський та Михайло Димитров пообіцяли, що фестиваль ромського мистецтва «Бахтале збирає друзів» стане щорічним. Катерина Лисюк, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Маленькі миколаївські спортсмени привезли з чемпіонату світу з аерокікбоксингу чимало нагород. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 привезли декілька медалей. Чемпіонат світу з аерокікбоксингу серед кадетів і юніорів відбувся в столиці Ірландії в місті Дублін. Подібні змагання проводяться раз на 2 роки і чергуються з чемпіонатом Європи. Отбор проходят первые номера, которые выиграли чемпионат Украины. И все-таки, так как ничего не финансируется, практически ничего, то вся эта поездка – это благодаря нашим родителям, их деньгам и вере в тренера и в своих детях. Та не дивлячись на кількість, рівень підготовки та досвід суперників, миколаївські спортсмени зробили все, щоб на нагородженні супротивники і глядачі вивчили на пам'ять гімн нашої держави. Я старався все літо, щоб побідити, 2 тренування в день. Готувався до цього, стремився стати першим. І, ну, я зайняв перше і друге місце. Було складно, були суперники. Хорошо, когда ты стоишь на пьедестале, все на тебя смотрят, фотографируют и играют твой гимн, ты гордый за себя, за свою страну. Все это результат долгих тренировок. 3 месяца летом мы пахали по 2 тренировки в день и также сборы спортивные неделю по 3 тренировки. Ну и моральный настрой собраться перед соревнованием. Аерокікбоксинг – відносно молодий вид спорту, але дуже видовищний. Через мінімальну травмонебезпечність батьки охоче віддають дітей до секції. В этой секции занимается моя дочь Мороз Дарья, которая стала 2-кратной чемпионкой мира. До этого она была чемпионкой Европы, у нее было первое место на Кубке мира. Отношусь очень положительно. Занимаемся мы уже ровно 8 лет. Мы пришли, когда Дашеньке было 4 года. Виступи поділяються на 2 групи – музичні форми зі зброєю і без зброї. Окрім золота, миколаївці привезли ще срібло і бронзу. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» потерпів чергову поразку. Цього разу у Маріуполі в рамках 8-го туру чемпіонату першої ліги наші футболісти поступилися місцевому Іллічівцю.
Маріупольці в цьому чемпіонаті виграли усі свої 7 матчів і не перервали переможний хід і у 8-му турі. Вирішальними стали два епізоди всередині кожного з таймів, а гру зробив нападаючий Хазіїв Кисиль. На 26-й хвилині він прорвався в штрафну миколаївців і пробив, щоправда, м'яч відбив Чумак. Перший гол забив Кажанов, відкривши рахунок. У другому таймі Кисиль виловив далекий пас Мішнева, що вибив м'яч метрів на 50. Втік від захисника МФК Павлова і пробив точно в кут воріт повз Чумака. На рахунку нападаючого іллічівця тепер 10 голів в чемпіонаті. Миколаїв намагався і на контратаках діяти, і в позиційному нападі розкотити маріупольців, але зумів створити лише напівмоменти. Пару разів корабели не зуміли скористатися нерозберихою в штрафні Хазіїв, а два удари Ковальова виявилися неточними. Остаточний рахунок матчу 2-0 на користь хазяїв поля іллічівця. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І дякую, що були поруч. Бажаю вам гарних вихідних. Побачимось зовсім скоро. На все добре.